Ні? Це як ні? Не може бути. Ми ж сьогодні готуємо з вами що? Хто скаже? Морозиво! А ще? Молочний коктейль. Молочний коктейль. То нам потрібно, ану, скажіть мені, що потрібно було підготувати? Молоко! Молоко, банани, полуницю. Ну, я думаю, що ви все підготували. От Софія, Ангеліна, бачу, сидять, уже все у них готове. Це дуже суперово. Ну, сьогодні буде надзвичайно смачно після того, як приготуєте. У мене вже прямо слюнки витікають. Добре, не будемо зважати і будемо починати. Пані Варвара, вам слово. Готуйте з натхненням, а потім за це готувати. Домовились? Добре. Так, дякуємо. Добрий ранок усім. Привіт. Добрий ранок. Добрий ранок. Привіт. Як ваш настрій? Настрій. Молодці. Потрібний. Ми зараз з вами проговорили і ще раз повторимо, будь ласка, що нам необхідно. Домовилися? Перше, ми будемо готувати морозиво. Чому? Тому що ми його зробимо, зальємо у формочки. Там готуватись, замерзати, то ми з вами почнемо готувати молочний коктейль. Всі готові? Так? Супер. Перше, поїхали. Ми дістаємо з вами заморожені банани. Зверніть увагу, вони в нас стали холодні-холодні і потемніли. Дістаємо, будь ласка, свої заморожені бананчики. Так, Аліса, є питаннячко, запитуй. Да. Обов'язково заморожені банани? Ну, краще сонечко заморожені, просто через те, що вони консистенцію будуть іншу тримати. Але якщо не заморозили, нічого. Воно просто буде довше замерзати в морозилці. Добре? Анечка, Данечка, ти тримаєш ручку, да. У мене немає взагалі бананів. Можна тільки з полуницею? Можна тільки з полуницею, але тоді полуниці будеш додавати трішки більше, молока трішки менше. Поясню чому. Тому що полуниця в нас випускає сік. І щоб воно не стало таким, знаєш, дуже не густим, а рідким, то нам потрібно буде або зцідити трошечки звідти водичку з полунички і додати молочка, або трішки менше молочка. Все? Питання закінчилися? Ну, поки поїхали. Немає піднятих ручок. Перше, що ми робимо, ми з вами починаємо очищати бананчики в тих, в кого вони є. В кого немає, почекайте, будь ласка, ми зараз зробимо цей етап і потім перейдемо до полуниці. Він холодний, тому швиденько очищаємо наш бананчик від шкірки. Має відійти шкірка, мають відійти ось такі наші штучки тут, да, у банана. Ми це все прибираємо. Все-все-все прибираємо. Так, дивлюся. Молодці, зараз я так зручніше посуну, щоб ви бачили. Так видно? Видно. А я поки що попрошу вимкнути камери, щоб пані Варвара могла всіх бачити, слідкувати за процесом. Да, сонечки, бо я перевіряю, якщо у вас є запитання. Якщо ви не тримаєте ручку, то я ж не буду бачити, чи виходить у вас, чи не виходить. Ага, Оксаночка, що ти хочеш запитати? Я Олесі просто, ну, не ще раз, будь ласка. Батьки. Можете ще раз розповісти, як очистити банан? Да, розповідаю ще раз. Ми просто беремо його, як звичайний банан, і знімаємо звідти шкірку. Все, так само, як звичайний незаморожений банан перед тим, як ми його їмо. Все, ми відкрили і знімаємо. Знімаємо повністю шкірку і знімаємо, дивіться, в нас на банані примерзаються ці, знаєте, такі штучки. Ми також їх очищаємо, можна просто пальчиками. Очистили ми наш банан і починаємо його нарізати. Нарізаємо в довільному, як вам подобається.
Можна кільцями, можна кубиками, можна якимись квадратиками, можна паличками, так, як кому подобається. Пані пам'ятаємо. Вона відповіла запитаннячку, якщо можна, він швиденько спитає. Так, да, ще раз слухаю. А блендер потрібний? Блендер потрібний, але трішки пізніше. В кого немає блендеру? Або там, не знаю, ну немає просто. Або не встигли приготувати. Ми можемо виделочкою все зробити. Чи у всіх є блендери? У всіх є блендери? Всі зможуть блендером, ні? Значить, я буду робити виделочкою. Я буду показувати, так, щоб вам було простіше. І тоді наш рецепт підійде для усіх. Домовилися? Все? Поїхали. Нарізаємо бананчик. У кого немає блендера, прохання, тоді дрібніше. У кого немає блендера, в кого є блендер, то питань немає, тому що ви його перемісите, і воно буде п'юре. Так. А що, дядя, просто немножко опоздала, я тільки що підключилась. Привіт, Ніка, ми робимо морозиво. Дістаємо заморожені, будь ласка, банани, якщо ти заморожувала морозильну камеру. Очищаємо їх і починаємо різати. В кого є блендер, той може різати крупно. В кого немає блендеру, той ріже дрібненько. Ви такі зосереджені всі? А посміхатися будемо сьогодні? Ми ж смачне морозиво робимо, да? Бананчиком з полуницею, воно потім як замерзне. Смакота яка буде. Всі разом, дивіться, тільки обережно пам'ятаємо, да? Ножик тримаємо, пальці потрібні нам. Обережненько все це відрізаємо. Так, в тарілочку або одразу в чашу для блендера складаємо, кому як зручніше. Я зараз тарілочку, тому що буду показувати діткам, в яких немає блендера, що ми можемо це все зробити з підручних так засобів. Да? Беремо просто виделочку і будемо сильно-сильно його розминати. Так, хто підготував бананчик? Супер! Тепер підключаємо усіх діток, тому що ми починаємо з вами різати полуницю. Полуниця є всіх, да? О, все, приготувалися. Полуничку ріжемо дрібненько, якщо знову ж таки буде без міксера. І можна різати такими великими на 4 частинки, наприклад, або на 2, якщо є міксер. А можливо, хто хоче собі зі шматочками не блендерити, то ви також ріжете дрібненько. А перший... Персики замість повичайно, будь ласка. В тебе буде просто персиково-бананове морозиво. Або якщо немає бананів, буде просто персикове. Дивіться, якщо ви хочете, щоб морозиві полуничка була шматочками, ми ріжемо її дрібненько на маленькі кубики. І ми її з вами міксером не будемо перетирати. Ми просто в нашому морозиві накидаємо її шматочки. Лілічка, слухаю тебе. А скільки стоїть? Скільки шматочок? Давай зараз десь 5. Вони в тебе були. А якщо ось такі маленькі, як в мене, наприклад, тоді десь 7-8. Дивися, така малесенька у мене полуничка. Бачиш? Да? Отак, молодці, так, всі стараються, всіх краса яка, да, Олеся, що ти хочеш запитати? Кажи, Олесечка. А полуницю треба було класти у морозильну камеру? Ні, полуницю не потрібно класти в морозильну камеру, полуниця в нас свіженька просто. Ми в морозильну камеру з вами клали тільки банани. Тільки банани, все. Полуничку ми не клали з вами в морозильну камеру. Ми поклали тільки банани.
Так, я чекаю, доки всі в нас доріжуть нашу полуничку. Молодці. Гарненько дорізаємо. Молодці, молодці. Що, Анічка, ти хочеш запитати, сонечко? Ти хочеш запитати? Чи ні? Чи ти... А, ти просто там спілкуєшся. Добре, бо я не розумію, чи може в мене хочеш ще запитати. Так, супер, дивлюся. Банани нарізані. Полуничка нарізана в усіх? Не в усіх? Як будете готові, поставте лайк на камеру, щоб ми зрозуміли, що ви готові. Так, пальчик догори. Так, Анічка готова. Два пальчики, нічого собі. Добре, так, Софія, Ангелінка вже готові. То в нас я чекаю, чекаю, чекаю. Не поспішайте, бо нам морозиво з вашими пальчиками не потрібно. Потрібно тільки, щоб там були фрукти, овочі, ягодки. Хто там що за смаком вже собі додасть? Так, так, готові. Дорізаємо, дорізаємо. Дивіться, це морозиво, воно взагалі універсальне. Чому? Тому що в нього можна додавати будь-які ягоди і фрукти, які вам подобаються. Єдине, від цього залежить, якщо заморожені чи не заморожені фрукти, як довго буде замерзати наше морозиво. І все, час. Час заморозки ви можете перевірити, коли ви, наприклад, формочку будь-яку. Ну, дивіться, в мене ось така формочка для морозива, да? У мене просто виймаються палички. Є в когось індивідуальні. Якщо немає формочок, беремо одноразові стаканчики, заливаємо, вставляємо просто паличку і робимо морозиво. Якщо ви відкриваєте морозильну камеру, виймаєте, наприклад, дивитеся, що воно ще ріденьке, то нам потрібно ще його потримати. Чому пояснюю? Тому що ми з вами зробимо, і воно має годинку-півтори постояти в камері в морозильній. Ми вже з вами тоді зробимо коктейль, поп'ємо, і потім я чекатиму фотоморозиво в Телеграмі. Домовилися? Так, Лілічка, що ти хотіла запитати? Що, Квіточка, включай да, звук, почекай, бо не чую тебе. А паличку, якщо хочу палички, що робити? Нужно? Немає ніякої палички? Ну, є. Я вас просто наповнити. Дивися, ти береш просто стаканчик. Ми зараз, коли все перемісимо, будемо виливати в стаканчик і будемо вставляти туди паличку. Якщо немає паличку, можна взяти вушну паличку з одного боку, відрізати там, де ватка, і вставляти. І буде в нас м'якенька паличка для морозива. Все? Готові? Поїхали далі. В кого заморожений банан? І є блендер. Ми пересипаємо з вами в блендер. Я зараз половинку зроблю так, половинку зроблю так. Ми пересипаємо з вами в блендер наш заморожений банан. В блендер, в стакан. Можна в тарілці, як вам зручно насправді. Це просто так для половинки, щоб ви розуміли, як його робити. Пересипаємо, да? Вмикаємо наш блендер. І просто робимо в пюре, перетираємо гарненько наше морозиво. Просто в пюре вімкнули і полетіли. Це в кого є блендер? А можна питання? Зараз, сонечко, звичайно. Да, слухаю. А дивіться, а я ж закинула банани в полуниці. Їх можна разом одночасно змішати, чи треба їм... Ні, ні, сонечко, полуничку поки виймай. Поясню, чого. Тому що полуниця пускає забагато соку. І тобі потрібно буде... Спочатку ми будемо змішувати банан з молоком, і потім додавати туди полуничку, щоб воно не було занадто рідке, щоб воно не було таке, як водичка. Добре? Так. В кого є блендер? Ми перемішали, вийшла ось така суміш у нас, да? І залишаємо. В кого немає? Беремо тарілку, беремо виделку. Гарненько давити наш банан.
У мене буде два варіанти сьогодні, бачите? Морожений банан і подавлений виделкою, і міксером зроблений. Далі, Лілічка, що ти тримаєш ручку? Кажи, сонечко. Що? У мене запитання. А я тебе слухаю. Я блендер замішала там. Ага. Я банан замішала. А чого ви вилкою? А чого я вилкою? Тому що не всіх є міксер або блендер. Вірніше, не міксер, а просто блендер. Не у всіх він є, в когось діток немає. Добре, тоді ти чекай. Молодець, да, тоді ти просто чекаєш. Добре, я зараз покажу тим діткам, в яких немає. Да? Ми просто місимо з вами банан, перемішуємо виделочкою. Гарненько. Так, дітки, які перемісали банан повністю, вже виделочкою зробили. Дані, Куся, запитуй. А сколько клубники надо перерезать кусочками, чтобы она была кусочками? Если у меня вот столько клубники, а я только всего лишь вот столько нарезала. Дивися, сонечко, цього буде достатньо. А ото клубничка, якщо в тебе залишиться, її буде забагато, ми її додамо до коктейля. Нам розиву дуже багато не потрібно. Ми просто ріжемо для смаку, для того, щоб вона нам пустила тільки сік і все. Тобто більше воно як бананове буде, тому що банан, він дає в'язкість. В кого просто полуничка, ми будемо там зливати трішки той сік і додавати морозиво. Так, сонечки мої, в блендері в нас бананчик вже переміксований, тарілочці в мене. Трішки смородини. Смородини, хорошо. Анечка, тримаєш ручку, запитай. А коли молоко додавати? Вже зараз. Готова? Приготувалася? Все. Кого в міксер? Дивіться уважно. В кого в міксер? Ми різали з вами два банани. В когось там блендер гарно. І додаємо туди. Вас не чутно. Ну, мені хтось вимкнув звук. Все добре вже, все ок. Зрозуміло? Нічого добре, все. Тепер чутно. Дивіться уважно. Давайте я спочатку розкажу, а потім відповім на ваші запитання. Домовилися? Подивіться уважно. В нас є банан в блендері. В нас є банан в тарілці, в кого немає блендера. Ми мали з вами порізати, перемішати два банани. Сюди ми додаємо 100 мл молока. В кого немає, наприклад, стаканчику, для того, щоб відміряти, ми з вами вже навчилися, да? Що столова ложечка це рідкої рідини, скільки в нас? 20 мл. Тобто 10, да? 10? Ні, 5. 5 столових ложок має бути. І це буде 100 мл. Наливаємо молоко, я розділяю навпіл, тому що в мене один банан тут, один банан тут. Ви все виливаєте в одне. Якщо в тарілці, ви починаєте гарненько просто перемішувати. Просто мішаємо банан з молоком. Гарно-гарно перемішуємо. Якщо в міксері, чого я сьогодні міксер називаю, Бог його знає, в блендері, то ми просто вмикаємо блендер і перемішуємо банан з молоком. Перемішуємо гарненько банан з молоком в однорідну масу. Все, перемішали. А якщо в тарілці... Якщо є блендер, в блендері можна? Так, сонечко, все можна, квіточка. Вмикаємо і починаємо місити. Так, поїхали. Лілічка, в тебе виходить, сонечко? Хорошо, Ніка, виходить? Що нужно делать после того, как замолола клубнику,
і банан. Зараз, зайка, все розкажу. Зараз все розкажу. Подожди секундочку, добре? Ми тримаємо зараз. Так, дівчатка, готові? Все супер, перемішали. Тепер ми додаємо полуницю. Якщо ви хочете її перемішати, ми додаємо, блендером його взбиваємо, або в тарілочки просто надавлюємо. Якщо не хочете, наприклад, я не хочу, я хочу, щоб в мене шматочками було морозиво. Я беру невеличку ложечку і нашу полуничку додаю просто в тарілочку. Да, шматочками. А сюди, наприклад, дивіться, ось тут до мене блендер, я буду додавати і взбивати. Сьогодні в мене такий різноманітний буде варіант, для того, щоб всім підійшов і всі зрозуміли, що це універсальне морозиво, яке дуже швидко робиться, не обов'язково на нього там витрачати різні ягоди, різні фрукти. Да? І коли ви вже будете знати цей рецепт, ви швиденько собі будете експериментувати. Один раз з цілими фруктами, інший раз гарно з подушеними там фруктами надавленими. Так, Анечка, ти що, вже залила морозиво? Ух ти, які в тебе парасольки класні! Ух ти! Так, Ніка, ми передушили всю полуницю або взбили її, гарненько зробили. І підготували форми. А що ми мішали? Тому що я не услышала. Що я там мішала? Дивіться, що я мішала. Я сюди додала полуницю і гарно перемішала мою полуницю. Тут в мене банан, а що це молоко. Буде? А що це буде? Це буде морозиво. А так, оно ж у нас в блендері морожене. Анікусечка, ти пропустила. Дивися, у когось в блендері, а в когось в тарілочці. Чому? Тому що не у всіх є блендер. І я показую вам два варіанти. Ми можемо зробити в блендері. Ось в мене є в блендері. І в мене є в тарілочці для тих, кого немає. Це можна зробити і там, і там. Да, Лісочка, запитання, слухаю. Ліфти? Да. Аня, я вже змішала. Молодці. Все, хто змішав? У мене перемішав. Є. Молодець, моя умнічка. Все, зараз же будемо розливати. Так, хто гарненько перемішав? А можна питання? Зараз, секундочку, я теж домішаю, бо в мене звук буде вам заважати. І слухаю ваше питання. Кажіть. А ванілін можна додати? Ванілін можна, дивіться, якщо до смаку. Він такий трошки специфічний смак, тому що це не випічка. Ось, тому ви можете просто, дивіться, у вас є різні формочки або різні стаканчики. Додайте в декілька для того, щоб ви розуміли, який це смак, тому що він трошки специфічний. А взагалі можна? Можна додавати суху фрукти, якщо вам це хочеться. Не знаю, якісь горішки. А то, що ми вже зробили, можна додати молоко чи ні? А ще раз, будь ласка. А то, що ми в блендері перемололи, можна молоко додати чи ні? Звичайно, а що ти там перемолола? Що ти взбила в блендері? Ні. Так. Що взбила? Що так? Фрукти. Які фрукти, ягоди взбивала? Скажи, які фрукти. Ніка, ти вимикаєш мікрофончик, ми тобі його вмикаємо, ти його вимикаєш. Секундочку. Прошу. Почекай, тобі вімкнуть, і ти розкажеш, що ти там взбила. Да, кажи. Вилізь, Ніка, хай раділа. Ніка? Ага. Так, давайте ще раз проговоримо для усіх разом. Поетапно. Ми почистили банани. Порізали їх, взбили в блендері. Ми туди додали 100 мл молочка і знову таки взбили. І потім додали полуниці. Правильно? Правильно. Взбили, перемішали або передавили. Беремо наші формочки підготовлені.
наливаємо в наші формочки наше морозиво, да, можна в стаканчики, можна в будь-які формочки, які у вас є. Наливаємо морозиво вже наше, подивіться уважно, і ось так вставляємо одразу паличку. Я хотіла сказати, що я не робила, тому що в мене немає морозива. Немає морозива? Чи чого немає, сонечко? Чого немає? Да, розкажи, будь ласка. Морозиво. А в нас морозиво ми робимо, нам морозиво не потрібне для приготування морозива. Для приготування морозиво не потрібно. Потрібні банани, потрібні нам ягоди якісь і молоко. Якщо немає, ти можеш подивитися, як ми готуємо, записати цей рецепт або зберегти, якщо він тобі сподобається, і зробити, коли в тебе буде час, своє власне морозиво. Так. А ще краще зайти на YouTube, там буде запис нашого заняття і все переглянути ще раз. Ага, вже є на YouTube записи. Бачите, дякую, що підказали. Да, слухаю. Олесь, слухаю. А якщо в мене, немає палочки, можна я вилку з палочки поставлю? А якщо ми ставимо чайну ложечку, як ви думаєте, буде зручно? Можна чайну ложечку, да, звичайно, можна, я не знаю, де, купа варіантів, які може бути. Може бути чайна ложечка, може бути одноразова, якщо у вас є. Може бути вушна паличка, якщо відламати з одного боку просто вушко і вставити тим боком. А ви можете не вставляти палички. Морозиво, просто воно буде не на паличці. Ви зробили в стаканчик морозиво, потім ви його перевернули, вийняли і ложечкою з стакану гарного просто його їсте. Да, Вікуся, ось таку ложечку можна вставляти. Дивіться, в мене просто формочка. Да, Квіточка, правильно. Все, ти наливаєш формочку в стаканчики, в тарілку можна налити це морозиво. Куди вам заманеться? Розлили. Вставили палички, хто не хоче, можемо не ставити, чайну ложечку, одноразову, все, що завгодно, зробили. Анечка, в тебе така краса, мама дорогая, боже, там і полуниця внизу, і все розлите, і фартух, справжній повар. Лілічка, молодець, так зараз подивлюся, як ви працюєте, Софія Ангеліна, молодці. А скажи, тільки... у мене просто слоями получилось, у мене трохи слоями получилось, тому що я залила і перемішала, і напевно трохи спілинці переборщила. Ну нічого страшного, ти якщо що, то ти просто верхній винесеш, він гарно в тебе застигне, а там полуничку вже будеш виїдати ложечкою. Добре? Так, Ліночка, привіт. Хлопці, ви як там вже справилися? Покажіть мені пальчик догори, якщо справилися. Молодці. Вікуся, а ти що вже там їси? Що ти там вже п'єш? Молочний коктейль? Красота, ти рішила не заморожувати, да? Зрозуміла. Так, Софія, в тебе виходить? Кирил, смачного. Ти полуничку дегустуєш дуже гарно, дуже гарно. Молодці. Так, Марія тримає ручку догори. Богдан, ти справився? Все добре? Так, хто в нас ще там? Софійка, дивлюся, що ще щось працює. Да? Олеся готова. Молодці, супер. Розлили наше морозиво і несемо до морозильної камери. Ховаємо його. Ховаємо, дивимося на час. Дивіться, в нас 11:30, пів на 12:00. Перший раз ми наше морозиво будемо перевіряти десь через годинку. Але, сонечки, перевіряти ви вже будете його самостійно, тому що ми з вами зараз зробимо коктейль, посмакуємо. Добре, і десь пів на першу поставте собі, може, нагадування або якийсь будильничок, сходите і перевірите морозиво. Домовилися? Молодці, красота. Ой, там вже коктейлі. Зараз скоренько робимо коктейлі, бо я дивлюся, що вам вже хочеться смакувати. Да? А, ой. А наскільки там накривати там
кульочком. Ні, кульочком не треба накривати. А навіщо накривати кульочком? Воно має бути просто заморожене. Скільки годин? На годинку. Постав, будь ласка, таймер. Тобто з 11:30 до 12:30. Але ми тільки через годинку підемо, перевіримо, як там наше морозиво. В кожного просто по-різному працює морозильна камера. В когось дуже сильно морозить, і через годину вже потрібно виймати. А в когось ще потрібно почекати. Леся, ти тримала ручку, що ти хочеш? А що треба для коктейлю? А що потрібно для коктейля? Для коктейля потрібно ті самі продукти, єдине нам потрібно більше молока. Тобто молока нам потрібно 500 мл. Тут може бути багато-багато полуниці. Тут може бути з бананом, без банану. Але найголовніше – більше молока. Це коктейль. Що ми робимо? Ми можемо одразу в блендер. Якщо через годину не застило, через скільки треба перевіряти морозиво? Через годину. Якщо не застило. Замерзне, потім дивимося ще через півгодинки, Але не забуваємо про нього, щоб воно дуже-дуже не замерзло, добре? Софія Ангеліна, слухаю вас. Слухаю. Можна вкласти домашнє морозиво в коктейль? І ще раз, будь ласка, можна покласти? Все, я зрозуміла, можна. Дивіться, молочний коктейль, якщо ви хочете, щоб він був дуже холодним, ми можемо попередньо, це я вам зараз просто кажу, як ви можете робити наступного разу. Заморозити кубики молока. Наприклад, в нашу формочку для льоду заморозити наше молочко і потім додати. Можна купити звичайне маленьке морозиво, пломбір біленьке, і додати сюди. А можна льод, просто льод, який ви заморозите і також додасте. А можна так, як ми робимо з вами зараз. Ми очищаємо полуницю, можна просто цілою, не різати, і додаємо в наш стакан або в нашу ємкість для блендеру. В кого немає блендера, ми так само мілко, дрібненько нарізаємо тарілочку і залишаємо поки. Додаємо полуничку, додаємо смородину, голубіку, не знаю, в кого там агру вже поспів, в кого, може, шовковиця є, банан, можна трошки яблучко, трошки грушки. На коктейль можна додавати абсолютно. Додаємо. Анечка, а ти додаєш? Ти робиш коктейль? Ні? Не робиш? Я біля цього питаннячку, можу задати його. У мене закінчилось молоко. Добре, Анюточка, дивися, не засмучуйся. Ти зараз побачиш, і потім ви візьмете молочко і зробите коктейльчик. Добре? Так, Софійка, слухаю тебе. А можна додати в коктейль черешню? Звичайно, можна черешню, але не дуже багато. Бо вона в'язка, і черешню перед тим потрібно було очистити від шкірочки. І потрібно обдати кип'яточком, шкірочка відходить, ти знімаєш, виймаєш кісточку, і лише м'якоть, ось цю серединку, ти додаєш. Якщо ти так не зробила, додай її трошечки. Щоб, ну, оця шкурка, вона буде в'язкою просто. Ягідки додали, да, в стаканчик. Починаємо перемішувати. Звук. Можна питання? Да, Маша, да, слухаю. А можна кидати заморожені ягоди або варення? Можна, але варення небагато, бо буде дуже солодке. Будь-яке варення додається цукор. Якщо заморожені, також можна. Єдине, перед цим трошки їх обдайте водичкою, щоб їх було легше блендерити.
Okay. Щоб вони зараз не розліталися у вас салютом по всій кухні. Добре? Так, перемішали. У мене буде, наприклад, лише полуничний коктейль. Я перемішала, зробила таке полуничне п'юре. Так, покажіть, в кого що там виходить. Ніка, показуй, будь ласка. Я вже формочки заліла. Хорошо, що ти заліла формочки. Ми вже морозиво поставили до морозилки. І робимо зараз коктейлі. Да? Поїхали. От класно дивиться, да? Молодці. Анечка, не засмучуйся, зробиш обов'язково. Візьмеш собі молочко і зробиш. Аня, боже, яка тебе голубіка там красива. Смачна, мабуть. Так, Саша, що ти там мажеш? Що там за формочки? Ти паралельно ще кекси робиш? Ти взбиваєш моє сонечко, молодець. Я просто бачу тільки виделку і все. Молодець, молодець. Гарно взбиваємо. Софійка, умнічка. Кирил, ти де пропав? Добавляти. Зараз додаємо. Зараз сонечки додаємо. Богдан, молодець. Кирил, приветики. Ти робиш з нами коктейльчик? Да? Молодець. Богдан, молодець. Так, взбили наші ягоди і додаємо сюди молока. Додаємо молочко. Закінчилось. Ну, закінчимося молоком, мої хороші. Ми нічим замінити не зможемо. Да, це потрібно тоді відставити ці ягідки, які ви перебили. Купите молочко і додасте. З ягідками нічого не станеться. І знову перемішите. Добре? Напиши, що. Скільки молока? Скільки молока? Дивіться, молока ми з вами готували 500 мл. Якщо немає 500 мл, додавайте трішки менше ягід. Покладіть ягід, ну не знаю, якщо це по полуниці 8 штучок. Залийте 200 мл і буде у вас один стаканчик. 500 мл – це 2 стаканчики. Добре? Додали молочко і починаємо його гарно-гарно взбивати. Машуня, взбиваємо. Ягідки, Софійка, працюємо, Богдан. Софія, Ангеліна вже навіть смакують. Розумнички. Молодці. Всі, да, всі молодці сьогодні, клас. Я вже також буду зараз смакувати. Перемішали, переколотили, да, все взбили, ягідки гарненько. Наливаємо до себе в стаканчик, в скляночку в свою. Дивіться, якщо багато полунички, то воно буде, знаєте, таке густе. Якщо трошки менше, буде рідке. Вставляємо трубочку, в кого є. Якщо немає трубочки, можна так просто зі стаканчика, зі смаком літа пити наш коктейль. Я чекаю на вас. Так, Богдан, ти вже приготував? Кирил, молодець! Боже, який гарний колір! Богдан, а ти з яким смаком? Що ти додавав? Які фрукти, ягоди? Банани, черешню. Банани, черешню. Смачно тобі вийшло? Клас, смачного. Пригощай тоді усіх, хто там тобі допомагав. Не забуваємо пригощати маму, тата, бабусю, дідусів, друзів, щоб всі разом посмакували. Так, а Лілічка приготувала в скляночку, наливає. Лілічка, молодець. А Леся, ти що там жуєш? Чи зробила вже коктейль? Ух ти, краса, молодець. Лілечка, смачно? Смачного. Смачного, сонечко, і тобі смачного. Дякую. Так, всі зробили? Анечка зробила? Софія Ангеліна, смачного вам. Дашулечка зробила? Ліна, дивлюся, вже трубочки поставила. Боже, яка краса! Анна Марія, смачного. Сашунічка, де твій коктейльчик? Ще закінчуєш робити?
Що, сонечко? Що сталося? Я... Кажи. Я а ти вже випив? А, ще не робив коктейль. Ну, нічого. Ага, ми там залишимо. Але не влив в цей склянки. А, не пив зі склянки. Ну, нічого. Добре, Софія та Білівцова закінчила? Ні? Домішуєш? Добре. Так, Алісочка, смачного. Ой, Марія там робить на всю родину, да? Віляченко, молодець. Так, всі молодці. Так, не чую зараз, секундочку, кажіть. Анна Марія, питання в неї. А я додала шоколадне молоко. О, ще й шоколадне молоко додала, нічого собі, а це експерименти, молодець. Ну що, всі разом за здорове харчування, смачних усім вихідних. Не забудьте, будь ласка, про наше морозиво, яке стоїть в морозильній камері. І я вас чекатиму, да, на нові рецептики, на нові смаколики. Я вам дякую за сьогоднішні вихідні. Па-па, смачного вам. До побачення. Давайте скажемо пані Варварі, дякуємо. Дякуємо, смакуйте. Вам буде смачно. До побачення.